Халло, Аліцезамен. Ми продовжуємо з вами вивчати німецьку мову. І урок 55. Штунде фюнд фунд фюнцих. Називається цей урок Фрюлінг. Весна. Так. Для вас завдання. Виписати оці 4 слова. Словничок. Знайти переклад. І записати в словничок ці слова з перекладом. Далі, письмово. Übung 1, урок перший. Читаємо завдання. Такою може бути погода навесні. Визнач, який малюнок відповідає кожному реченню. Ось у вас є 4 малюночки, є 4 речення. Zum Beispiel, наприклад. Es regnet, йде дощ. Це у нас малюночок номер 1. Так воно тут і вказано. Далі. Es schneit. Ви шукаєте, де відповідно цей малюночок. Die Sonne scheint. Знов ставите цифру, де це речення відповідає якому малюночку. І es ist wolkig. Теж знаходите цей малюночок, ставите цифру. Далі. Виписуєте всі ці речення. Записуйте переклад. Так. І далі у нас Übung 2 – це віршик. Я зараз вам його почитаю. І ви дома декілька разів його гарно навчитесь читати. І так, beginnen wir. Починаємо. Es war eine Mutter, die hatte vier Kinder. Der Frühling, der Sommer, den Herbst und den Winter. Der Frühling bringt Blumen, der Sommer den Klee, der Herbst bringt die Trauben, der Winter der Schnee. Так. Це у нас сторіночка, щоб ви запам'ятали. 124. І так, ви виконуєте до 124 сторінці всі завдання, які я вам задала. І далі ми поки що не йдемо, тому що я пропоную вам повторити назви диких та домашніх тварин німецькою мовою. Даю можливість вам закріпити диких та домашніх тварин німецькою мовою. Ось на сьогодні і все. Tschüss, meine Liebe!